Хто керує областю? Це питання останні дні хвилює чимало прикарпатців, адже ще в суботу заяву про відставку подав голова Івано-Франківської ОДА Василь Чуднов. Його функції мав би виконувати перший заступник Ігор Зварич, та він звільнився ще кілька тижнів тому. Вирішили піти з керівних посад і три інші заступники Чуднова – Олександра Криницький, Віктор Косючик та Зінаїда Болюк. Та перш ніж залишити місце роботи, каже, гуманітарний віцеголова має пройти процедуру погодження в Києві. У нас іде формування кошторисів, фінансування установ, це все треба підписувати. Є ряд цілих нагальних документів, які треба теж підписувати. Я заяву написала на звільнення із посади, але резолюції на ній ще навіть немає. Зараз у цей момент, я сьогодні зранку говорила з Олександром Михайловичем Левицьким, якщо не треба, щоб ми ходили на роботу, то хай скажуть. Якщо треба, бо треба вирішувати життєдіяльність установ, то треба тоді працювати до того часу, поки не прийдуть інші люди, які будуть ці функції виконувати. Тож наразі ситуація на Прикарпатті, кажуть, вода контрольована і координована, однак в департаменті фінансів визнають, революційні події негативно вплинули на наповнення казни. За підсумками січня у бюджет області поступило ще менше грошей, ніж у минулому році. Тим не менш, вдається забезпечувати виплати зарплати пенсій, а от на так звані незахищені статті ресурсів немає взагалі. Це статті, які не відносяться до категорії медикаментів, харчування, то дійсно в цих місяцях і в попередніх місяцях ми відчуваємо ситуацію щодо непроплати даних видатків по всіх практично бюджетних установах області. Оскільки і ситуація з дохідною частиною, на жаль, вона є гіршою, ніж була у минулому році. Тож потребу в терміновій фінансовій допомозі за кордону визнають навіть місцеві чиновники. Чи з'явиться новий голова ОДА до президентських виборів, пересічні держслужбовці прогнозувати не беруться.